Всем привет! Ну вот, стукає супорт все равно. Недавно я міняв там пильнички, направляючки, такі умні всі слова. А оказується, що тут все набагато простіше. Стукає отак колодка. Отак. Це болізнь цих супортів, це болізнь цих машин. От, як правило, офіціали кажуть, міняєте поворотний кулак, міняєте ступицю. Ну, тому що це ні разу не дорого, десь біля 5000 за одну сторону. Блін, це трохи дорого. Може бути, якби це була не моя машина, то я би сказав, міняємо і не задумуємося. А так, я бачив в Ютубі і наварюють отут плоскость, потім шліфують, колодки наварюють, ну, що кому легше. От, я ще не знаю, поки що ще думаю, бо я поки що не знаю, що це нею робити, але оцей злом, їдете по ямах, оце тарахкає, він трошки достає. Що бричка, що машина, в принципі, одно і те же. Не знаю, поки що думаю. Що, народ, я вам скажу, з тої сторони зробив, з цієї сторони теж, ну от, люфта практично немає. Є десь пол міліметра приблизно, чисто що колодки гріються і їм треба кудись розширятись. А так, в принципі, все нормально. Зараз будемо збирати, будемо далі бачити. В принципі, все зібрав. Супорт не тарахкає, не тарабанить. Все, колодочки не стукають, зазорчик є мінімальний. Я думаю, все буде добре. Ну, отак, народ. От де ще стук ховається. Не тільки колодки вверх-вниз, а от в цьому місці. Зараз будемо якось устраняти. Не знаю, як це ще устраняти, але отак. Ну що, народ, сильно крепко шлюпками не кидайте, но люфт якби є, якщо прижати, але, скоріше всього, тут оцей усік колодки не дає цей самий. Колодки, в принципі, рухаються, уже нічого нікуди не стукає. Ну, будемо надіятися, що наконець-то. Просто таких супортів стільки багато в світі, що я навіть не знаю, як люди з цим борються. Ну, я поки що попробував так. Може, навіть і вийде.